Нафто, немає сил тебе доганять. Немає сил не мати гадки, хто ж із нас врешті-решт брешанками з темним тупим болем бажаєш позбутися зайвих витрат. Ми граємо за старілі ролі, і підеш десь там, де твій старт. Задовольнись хоч відсутністю фактів, пристрасних слів та голих ідей. Немає причин, немає терактів. У кожного свій нікчемний бродвий. Я п'ю щоранку чорну нафту із глибини свого корабля. Учора моя, тепер інша.